привіт усім друзям чотирилапих! З вами програма «Вухаті та хвостаті». І сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавого. Що саме? Дивіться за мить. Про п'ятірку найрідкісніших домашніх улюбленців, а у рубриці «Брати менші» повідаємо, хто з тварин безхатьків шукає родину. Тож не пропустіть, буде цікаво. А перед тим, як почати знайомити вас із цікавими рідкісними вихованцями, пропонуємо вам переглянути нову рубрику «Вгадай, хто». Бажання мати рідкісного улюбленця вперше з'явилося ще в стародавньому Римі. Почалося все з імператора Трояна, який велів центуріонам шукати екзотичних тварин за високу винагороду. Далі ця мода поширилася і в інших країнах. Наприклад, у падишахів було престижно приручати сотні гепардів для пишних полювань з іншими правителями. Кажуть, що слов'янські предки теж полювали з якимось пардусом, схожими на гепардів. Нині кількість таких любителів різко зросла. Наша програма дібрала п'ятірку найпопулярніших рідкісних домашніх улюбленців, до якої входять жако, павуки, птахоїди, білка, хамелеон та перуанська морська свинка. Домашнім вихованцем, якого нині все частіше можна побачити у будинку, є жако. Саме цей крилатий володіє титулом «Найбалакучіший птах». Словниковий запас сірого папуги дорівнює 800 слів. Птахи досить легко звикають до неволі. При достатній увазі та догляді можуть дуже сильно прив'язуватися до людей. Це африканський папушка жако, це її порода, найрозумніша з усіх папужок. Але він спілкується, він така горда пташка, що він спілкується тільки з тим, хто йому сподобався. Взагалі може цвірінькати, як горобець, сидіти цілий день, або нявкати, як кицька. Ну, чули? Оце він нявкає. Може казати «Альо», я, що біля нього стоїть людина, у неї задзвонив телефон, він каже «Альо». Отак. Слів знає багато, але спілкується тільки з тим, хто йому подобається, і все. Взагалі ця пташка не є хижою, вона харчується насінням, горішками. Це йде як основний харч, але багато цього не можна давати, треба з чимось змішувати, тому вони ще їдять овочі та фрукти. Ну, овочі як морква задля зору, там фрукти певні, це вітамін С і так далі. Багато людей можуть сказати, що павуки огидні або страшні, однак є рівно стільки ж людей, які знаходять їх дуже симпатичними. Більше того, вони є рідкісними домашніми улюбленцями. На відміну від інших екзотичних тварин, таких як пітони, гримучі змії або шимпанзе, павуки не можуть завдати особливої шкоди своїм господарям. Эти пауки птицеедные из-за того, что они питаются птицами, из-за того, что первый открыватель увидел паука возле мертвой птицы и дали название паук-птицеед. Все некоторые пауки-птицееды вырастают до размеров 28 сантиметров в размахе лап. Питаются тоже маленькими червячками, называются зоофобусы. Некоторые пауки могут обходиться без пищи около 2 лет. Все більшу популярність у любителів домашніх вихованців має розведення та утримання білок. При придбанні такого пухнастика варто враховувати той факт, що рідкісний екземпляр має лагідну і доброзичливу вдачу. Найчастіше ці вихованці не відчувають до свого господаря особливої прихильності і не бажають сидіти на руках. Дуже обережно варто утримувати тварину в родині, де є діти, оскільки білочка може їх кусити.
Білочка, вона дуже шустра, вона може усе погризти, тому ну, білочку я би не радив вдома заводити. Це так, кому тільки в вольєрі хіба що її утримувати. У них має бути певна кількість горішків, аби вони їли. Вони їдять йогурт, хоча, наприклад, ну, в природі білки і йогурт не знаходять, не їдять. Це дуже така соціальна, насправді, ну, є таким соціальним гризуном. Вони харчуються десь біля людей, десь всередині лісу, ви їх не знайдете. Ви на околиці лісу можете знайти там садочку, у парку десь, отак. Харчуються вони насінням, харчуються вони сухими фруктами або овочами, трошки підв'яленими. А наші телеглядачі постійно фіксують у парках відео цих чудових тварин. Тож найкращі із них ви можете переглянути зараз. Не, обойди мордочку. О, ожил. Хамелеон – це ще один популярний рідкісний улюбленець. Це чотирилапий, схильний до стресів, тому варто бути дуже обережним, адже це може нашкодити здоров'ю вихованця. Як і будь-якій тварині з дикого середовища, для хамелеона потрібно створити відповідні умови. Вони повинні бути максимально наближеними до природних. Это у нас находится хамелеончик йеменский, обитает Индонезия и теплые, все в теплых странах. Ему полгодика, непривередлив к еде, кушает кузнечиков, мошек и маленьких червячков, называются зоофобусы. Это там находится 75% белка. Попри те, що морські свинки популярні в нашій області, такий вид, як перуанська свинка, зустрічається рідко. Головна особливість цього виду – довга шерсть. У цих пухнастиків можуть народжуватися діти-альбіноси, тобто ті, які мають волосяний покрив тільки на мордочці і лапках.
Вони мешкають в Перу, і їх там, коли вперше їх привезли в Європу, це десь було в 18-17 сторіччі, вони дуже схожі на йорка нестриженого. От. Ну, така смішна сама по собі. Виростають вони невеличкі, десь до 800 до кілограма, не більше від того. В утриманні вони йдуть попростіше, аніж кролі, бо вони харчуються майже усім. Вони їдять майже усе, це гризун, це, можна сказати, або той самий щур без хвоста, або та сама миша, тільки більшого розміру. Отак. Ні, насправді вони дуже своєрідні, це дуже соціальний такий гризун, вони будуть і спілкуватися, вони повідомляють про все своїм писком. Я, що їй щось подобається, вона буде мурчати, як кіт. Домашні улюбленці бувають різні – екзотичні, рідкісні, звичайні. Однак є і такі тварини, які потребують ласки та любові господарів. Це тварини безхатьки. Про чотирилапих, яким потрібна допомога, піде мова далі. Знайомтесь, Плюша – спокійна і тихенька киця. Її та ще 5 кошенят волонтери забрали із Соснового Бору. Малюки вже в родинах, а от Плюша ще шукає своїх турботливих господарів. Нещодавно їй поставили діагноз «цукровий діабет», тому шукаємо відповідальну і люблячу родину. З особливостей по догляду – спеціальний дієтичний корм і дотримання приписів лікаря. 5-місячна Мурочка теж шукає гарних господарів. Вона народилася і живе на зупинці разом із мамою у Дахнівці. Вухата та хвостата стерилізована. Мурса Ліма з татарської здорове. Її місячною знайшли у підвалі налякану, голодну і кволу. Тривалий період жила у ветлікарні, бо постійно хворіла. Зараз повністю здорова, має ветеринарний паспорт з прививками. Активна, грайлива, гарний співрозмовник. Молодий, добрий і дуже домашній котик Маркіз теж шукає люблячу родину. Вихований, любить спати під батареєю. Його завезли і залишили на зупинці. Вухатий не сходив з місця, поки його не підібрали волонтери. Бережіть своїх домашніх улюбленців. А з вами була програма «Вухаті та хвостаті». Дивіться нас за тиждень.